підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я до вас із черговим рецептом дуже смачних та ароматних курячих котлеток. Для приготування нам знадобиться 0,5 кг курячого філе. Я його вже промила, просушила і прибрала все зайве. 250 грамів печериць, які я також промила. 2 шматочки білого хліба або батону, середня морквинка, середня цибулинка, 1 яйце, сіль та улюблені спеції. Я буду використовувати сушений часник та суміш перців. Спочатку печериці буду розрізати на менші шматочки. Оскільки вони в мене невеликого розміру, то я буду розрізати на 2-3 частинки. В принципі, ступінь нарізки тут ніякого значення немає. Середнім кубиком буду нарізати цибулю. Знову ж таки, ступінь нарізки тут ніякого значення немає. Нарізайте так, як вам зручно, оскільки все одно ми це все будемо перекручувати на фарбу. На середній терці буду накладати масло. На розігріту сковорідку я налила 1 столову ложку олії, перекладаю сюди гриби і на вогні вище середнього буду їх обсмажувати до моменту, поки не випаруться вся рідина і гриби не почнуть підсмажуватись. Гриби готові, надто засмажувати їх не потрібно, як тільки вони почали підсмажуватись, цього достатньо. Цей процес у мене зайняв хвилиночок 5. Прибираю їх зі сковорідки. Далі на сковорідку наливаю 2-3 столових ложки олії. Слідом додаю нарізану цибулю. На середньому вогні обсмажую хвилинки 2-3. До цибулі у сковорідку викладаю моркву, перемішую і все разом буду готувати до м'якості овочів. Час від часу під час приготування овочі слід перемішувати. Поки смажаться овочі, куряче філе я поріжу на більш зручні шматочки, щоб його можна було перекрутити у м'ясорубці. До хліба додаю приблизно 100 мл холодної води, можна також замінити на молоко, трішки приминаю і нехай постоїть. Всі необхідні продукти я вже підготувала і тепер за допомогою м'ясорубки буду перетворити це все на фарш. До речі, із батона я зайву рідину не зливаю, оскільки води в мене достатньо було небагато, то ось бачите, вона в мене вся вібралася. До отриманого фаршу додаю 1 яйце. І заправляємо його до свого смаку. Повторюсь, я додаю сіль, сушений часник та суміш перців. Добре все змішую. В результаті має вийти ось такий фарш, щоб його зручно було набирати ложкою. Ну і лишилося тепер посмажити котлети. У мене вже розігрівається сковорідка, налила туди олію. Ложкою набираю фарш десь приблизно по 1 столовій ложці на котлетку і формую бажаної форми. Смажую котлетки я на середньому водні з обох сторін до золотистого кольору. Котлетки перекладаю на тарілочку із паперовими рушниками, аби прибрати зайвий олію. Отже, із моєї кількості продуктів у мене вийшла ось така ціла тарілочка соковитих котлеток. Котлетки чудово тримають форму, ось такі вони всередині. Котлети чудово урізноманітнять щоденне меню, та якщо приготувати їх до святкового столу, вони теж знайдуть своє гідне місце. А я на сьогодні всім хочу подякувати за увагу, що буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім, як завжди, бажаю миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.